радує нас справжньою зимовою погодою, та свята приходять за календарем. Тож головний атрибут святкувань – ялинка – має бути у всій красі. На центральній площі Сміли вже завершують її оздоблення. Головними дизайнерами та втілювачами своїх задумів є працівники СКП «Комунальник». Цьогоріч, розповідають, у них на господарському дворі була справжня майстерня ялинкових іграшок. 140 кульок, що прикрашали минулорічну зелену красуню, перефарбували. Реставрували світлодіодну конструкцію на верхівку ялинки. Так само поремонтували всі зірочки та бурульки із мигаючими вогниками. Встановили три лазерні промені, що будуть проєктуватись до підніжжя святкового дерева. Тож цьогоріч довелося докупляти незначну кількість іграшок для прикрашання. Більший акцент зробили нині на святкове оздоблення всього центру міста. Біля 300 нових гірлянд розвісили біля школи мистецтв і фонтану. Також вони будуть на деяких електроопорах. Ще доставлять дві арки та напис «2022 рік». Дітлахи вже з цікавістю розглядають два дерев'яні будиночки, що стоять біля ялинки. Тут будуть працювати майстри декоративно-прикладного мистецтва та продаватиметься випічка і гарячі напої. Головне новорічне дерево на центральній площі Сміли, як і весь центр міста, прикрашені в червоно-золотавих кольорах. Оздоблювальні роботи ще продовжуються. Урочисте і святкове відкриття головної новорічної красуні заплановані на 19 грудня на 16 годину. Саме на день Святого Миколая запалають вогні на ялинці та відбудеться театралізоване дійство, конкурси, розваги. На дітей чекатимуть подарунки.